І зараз про останні оперативні повідомлення, я думаю, ми дізнаємося у Вадима Денисенка, радника міністра внутрішніх справ. Вадиме, вітаю цього ранку. Доброго ранку. Яка свіжа інформація станом на, скажімо так, 6:45? Ну, в принципі, ну, ви вже сказали про Запорізьку атомну, я не буду повторюватись, напевно. Хоча справді дуже добре, що вдалося загасити, тому що це реально, крім того, що там реактор, ми повинні розуміти, що на території атомної станції Запорізької знаходиться приблизно 150 контейнерів із відпрацьованим ядерним паливом. Тобто, чесно кажучи, це не просто ядерний реактор, це не просто 6 ядерних реакторів, точніше, а це ще величезна кількість відпрацьованого палива. Вадиме, а уточни, будь ласка, чим може бути небезпечне це відпрацьоване ядерне паливо? Точно так же радіація. Ну, якщо дуже спростити історію, радіація. Тобто це для виготовлення брудної ядерної бомби? Ні. Ну, якщо, не дай Бог, би вогонь, ну, в принципі, там, звичайно, все достатньо герметично, там все відпрацьовано, але якщо, не дай Бог, попадання снарядів, не дай Бог, серйозні загорання, це різке підвищення радіаційного фону в усій цій території. Зрозуміло. Тобто про це навіть страшно уявляти, якщо чесно, тому що це, ну, це реально, це, ну, це ядерна бомба, тільки це ядерна бомба. Це, в принципі, ми всі пам'ятаємо, що таке Чорнобиль. От це, по суті, повторення всієї цієї історії. Зараз дуже складна гуманітарна ситуація в місті Суми і в місті Ахтирка. В місті Ахтирка фактично немає тепла. Вчора попали снаряди в теплостанцію. Дуже складна гуманітарна ситуація із електроенергією, і з теплом, водопостачанням в місті Суми. По суті, я думаю, що сьогодні потрібно буде думати про певні гуманітарні коридори, і будемо дивитися, наскільки росіяни готові виконувати ті обіцянки, які вони взяли на себе вчора під час переговорів в Білорусі. Щодо всіх інших територій, в місті Києві зараз відносно спокійно, хоча вночі була тривога в певних районах. На околицях, ну, зараз вибухів ніяких не чути. Вчора під вечір стало відомо, що наші бійці знешкодили близько 10 БМП на території Гостомеля, і там цілий день вчора тривала зачистка від російських військ. Ну і, в принципі, доходять певні дані про знищення ворожої техніки, але я хотів би, щоб ми отримали все ж таки офіційні, і тоді вже можна буде повідомляти. Так, ми теж тут двома руками за офіційне. Ще попрошу прокоментувати тебе, Вадиме, інформацію. Вчора Верховна Рада ухвалила закон, який серйозно піднімає покарання за мародерство у воєнний час. Як це вплинуло на роботу поліції? Менше стало? Чи ще невідомо реакції мародерів на закон про них? Ну, в принципі, дивіться, перш за все, ми повинні сказати про те, що я хотів би подякувати народним депутатам, підняли планку до довічного ув'язнення. Також я хотів би повідомити про те, що в нинішніх умовах відрізнити мародера від диверсанта неймовірно складно. Тому ті, хто думає мародерствувати, вважаючи, що цивільний одяг його рятує, я хочу розповісти про те, що дуже багато диверсантів були переодягнуті в цивільне. Тому, якщо ви думаєте про мародерство, ви повинні пам'ятати, що в кращому випадку вас зловлять і ви отримаєте довічне ув'язнення. В найгіршому випадку вас сплутують з диверсантом і, згідно з усіма законами військового часу, на жаль, але, в принципі, таке теж може траплятися. Але я хотів би ще сказати достатньо цікаву новину. Вчора ми підбивали черговий раз статистику по інших видах злочинів. Ну, тому що, насправді, ключовий злочин на сьогоднішній момент – це мародерство. Як це не парадоксально, але фактично злочинність в Україні в останні дні звелася майже до нуля. Тобто, ну, щось подібне я пам'ятаю в Києві в 2004 році під час Помаранчевої революції. В принципі, іншого такого випадку, коли злочинність звелася фактично до, ну, не те, що абсолютного мінімуму, а майже нуля, ну, такого ще не було. Ну, і тут треба подякувати українцям, які насправді зібралися і не дозволяють, по суті, завдяки самоорганізації, завдяки співпраці з поліцією, роботі поліції, Нацгвардії, в цілому поки що вдається криміногенну ситуацію, ну, фактично мінімізовувати.
Дякую, Вадиме. Можливо, ми ще побачимося впродовж кількох наступних годин нашого марафону. Це був Вадим Денисенко на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ.